Учасники долали перешкоди. Потрібно було підкорити короткі, але складні траси. Наші змагання сьогодні виходять подвійні. У нас окремо змагання по спортивному туризму і по болдерингу. Це якби дві таких трошки різних дисципліни, але суть одна, щоб зайняти дітей активно, проводити вільний час з користю, щоб діти знайомилися один з одним. У змаганні зі спортивного туризму та болдерингу взяли участь близько сотні юнаків і дівчат із Хмельницького та Нетішина. Ми займаємося три рази в тиждень на скалодромах, в міліцейському комплексі, на скалодромі, тут, в спортзалі. Кожного місяця ми проводимо загальноміські змагання, представлені школами. Це три команди 9-ї школи НВК номер 9, дві команди 29-ї школи і дві команди моїх з 27-ї школи. Катя з Нетішина відкрила для себе болдеринг 2 роки тому. Ніколи не знала, що таке скалолазня, вирішила спробувати. Прийшла, і мені дуже подобалося лазити, цікаві маршрути. Я познайомилася з багатьма дітьми, мені стало цікаво, і я пішла. За перемогою приїхав Богдан Петровський з Нетішина. Мені подобається те, що можна їздити на змагання багато. Вже ми їздили на змагання в Києві, в Львові, Одесі були багато де. В Одесі я теж виграв по Україні друге місце. А в Києві кубок давали. Наймолодші учасниці змагань Каріна, Лера і 12 у захваті від болдерингу. Моя подружка сказала, що вона туди ходить, і вона каже, що їй сподобалося. Її звати Лера. Мені дуже подобається займатися, це інтересно. Я вирішила сюди займатися для того, щоб вдома не сидіти, а чим і займатися, бо я постійно вдома сижу. Мені все подобається, саме більше. Я потім прийшла і мені дуже стало цікаво. Я тут і я тепер ходжу завжди. У змаганні зі спортивного туризму перше місце здобула команда «Штурм» школи номер 29. У болдерингу кращими стали спортсмени з Нетішина.